втрати на фронті. Українська сторона в ТКГ направила ноту протесту в ОБСЄ. Восени можлива нова хвиля епідемії. У ВОЗ не радять поспішати з послабленням карантину. На Лазуровому узбережжі Франції стартує Каннський кінофестиваль. Що покаже Україна? Новини на Інтері. Я Олександр Васильченко. Вітаю. Один убитий і троє поранених на Донбасі. Знову втрат. Як повідомили у 93-й бригаді, загинув майор Богдан Бродовський. Він отримав вибухове поранення, несумісне з життям. У Збройних силах України армійці з 2002 року. У Богдана Бродовського лишилася дружина і четверо дітей. Командування і весь особовий склад бригади висловлює щирі співчуття близьким і рідним загиблого. У штабі ООС зафіксували за минулу добу 9 ворожих обстрілів. Противник знову атакував із мінометів. Зокрема, застосував заборонені 120-ті калібри поблизу Золотого 4. На інших ділянках незаконні збройні формування вели вогонь із гранатометів та стрілецької зброї. Поблизу Чермалика обстріляли позиції з протитанкового ракетного комплексу. З армійцями на передовій поспілкувався наш кореспондент Руслан Сміщук. Його репортаж далі. Нерозірвані ворожі гранати на землі та міни біля окопів – це передові позиції в районі окупованого Первомайська та контрольованого Золотого. Тут була досить потужна ворожа атака. Почався обстріл, було чутно, що прилітали міномети, там воги, РПГ прилітали так само, бо тут чутився по розривам. Добре до годину часу вони, можна сказати, навіть не закінчувалися. Вони запускають ВПЛА і скидують вогонь над позиціями. А далі йде такий інтенсивний вогонь стрілецької зброї з автоматів, з ПК. Є в них точки, звідки там ДШК, утьос працює. Перекрути вони кидають. Перекрути – це напівсаморобний боєприпас, що дозволяє з гранатометів стріляти мінометними мінами. Міна з 82-го міномета, вона там через переходник накручується на самий стартовий механізм до РПГ, до самої ракети. Вона накручується, і вони просто через РПГ закидують її нам. Там більше осколків, набагато більше вражаюча сила. Ми як жити почуємо, що вихід там з РПГ, стараємося якось ховатися. Це воно в укриття, бо може дуже хорошо осколками посікти. Українські позиції тут майже впритул наближені до супротивника, тож дистанція мінімальна. Ворожий обстріл може початися будь-якої хвилини. Що, власне, і стається? Це село поділене на двоє. Половина наша, половина їхня. Розділена. Ну, такі простріли з боку супротивника тут відбуваються періодично, тож краще не висовуватися. Це в них так зміна, кожну третю сутку заступає. Дві попередніх вони спокійні, тихо все, а от на третій день вони починають так інтенсивно вести вогонь. Попри щільність ворожого вогню, тут минулося без постраждалих. Із зони проведення операції об'єднаних сил. Руслан Сміщук, Вадим Ревун та Олег Зубов. Новини, телеканал Інтер. Тристороння контактна група сьогодні збереться на чергове онлайн-засідання. Українська сторона вимагатиме повернення до сталого перемир'я і говоритиме про загибель та поранення українських військових. Через втрату офіційний Київ спрямував ноту протесту в ОБСЄ. Нагадаю, за 2 дні загинуло 2 українських офіцерів і почастішали випадки застосування ворогом озброєння, що заборонене мінськими домовленостями. Кульмінація міжнародних навчань «Сібриз» на півдні України. Уже сьогодні кораблі країн-учасниць вийдуть на маневри у відкрите море. Напередодні тривали останні протування, зокрема на головному борту навчання, американському ентсмінці «Рос». За процесом спостерігали наші кореспонденти. Ось він, головний корабель цьогорічного «Сібризу» – есмінець зі Сполучених Штатів «Рос». 150 метрів завдовжки та безліч усілякого озброєння. Тут і 127-міліметрова гармата, і торпеди. Але головна зброя – ракетні установки класу «Земля-повітря» та «Земля-земля». Тут ракетні установки типу «Томагавк», які ми використовуємо для ураження цілей на суходолі. А ось там далі установки ракет типу «Гарпун». Вони призначені для ураження інших кораблів з борту нашого есмінця. Поруч в Одеському порту з 10 іноземних кораблів. Нагадаю, цьогоріч на «Сібризі» рекордна кількість учасників – 31 країна. Ось, наприклад, патрульний корабель «Трент» Великої Британії. Він наймолодший серед міжнародної ескадри. На озброєння був поставлений лише рік тому.
Тренування особового складу в нас проводиться майже безперервно. Все це для того, щоб корабель був у постійній бойовій готовності, щоб дати гідну відсіч у разі нападу. Перевірка зброї та технічного обладнання і реагування на аварійні ситуації – все це останні приготування до головної фази навчань, коли майже всі кораблі вийдуть у відкрите море. Як ви знаєте, у нас до цього часу тривала фаза злагодження сил. Ми вступили в фазу активних дій. Починається розгортання визначеного морського компоненту. Тобто в нас є з'єднання кораблів, які умовно обороняються, і ми відпрацьовуємо елементи – протиповітряна оборона, протичовнова оборона, операції з догляду суден-порушників. Оглядати порушників тренувалися українські морські спецпризначенці. За легендою, терористи захопили на судні заручників. Перша група під водою приховано підходить та встановлює штурмовий трап та подає сигнал димовою шашкою. Вже друга група штурмова, яка знаходиться на катері, бачить сигнал димовий. І по цьому сигналу до того борта, з лівого або правого борту, підходить до судна і здійснює вже абордажні дії. За всіма цими тренуваннями уважно стежать ментори, спостерігачі та інструктори навчань. Свої оцінки вони зроблять вже по завершенні маневрів наприкінці тижня. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, телеканал «Інтер», Одеса. Президент України Володимир Зеленський сьогодні вирушив до Литви з дводенним візитом. Відвідає у Вільнюсі урочистості з нагоди Дня державності Литви. А завтра візьме участь у четвертій міжнародній конференції з питань реформ в Україні. Також Зеленський матиме зустріч з президентом Литви Гітанасом Наусєдою та президентом Європейської ради Шарлем Мішелем. Українці лідирують у Польщі серед іноземців, які роблять щеплення проти коронавірусу. А прикордонних закарпатців зробити укол запрошує Угорщина. На яких умовах наших громадян вакцинують за кордоном, дізнавалася Олена Абрамович. Ще кілька місяців тому перші шпальти західних видань розповідали про змагання за вакцини і їх нестачу. Сьогодні ж тренд похвалитися темпами імунізації, а ще доступністю щеплень для всіх верств населення країни. І біженців, як про це розказують у Греції, і трудових мігрантів, на прикладі Польщі. До кінця червня загалом 29 212 іноземців скористалися правом вакцинуватися проти COVID-19 у Польщі. Найбільшу групу становлять громадяни України. Першу дозу вакцини або однодозову вакцину Janssen, Johnson & Johnson, отримали 10 632 громадянина України, натомість дві дози – 1797 українців. Для українських заробітчан та студентів у Польщі вакцинація стала широко доступною місяць тому. На початку червня щеплення іноземцям почали робити не лише у центрах вакцинації, а й прямісінько у пунктах пропуску на українсько-польському кордоні. На кордоні, де достатньо просто показати закордонний паспорт, за надання послуги беруть близько 1000 гривень. У центрах вакцинації, куди зазвичай приходять українці з посвідками на проживання, безкоштовно. Вакцинуватися на даний момент в будь-якому відділенні, де роблять щеплення. Просто подаєш свій ідентифікаційний код і можеш зробити щеплення сьогодні-завтра. Раніше, ну десь приблизно місяць тому назад, до двох місяців назад, були черги для того, щоб записатися, треба було чекати приблизно коло місяця часу. Черг немає, бо практично усі охочі поляки вже щепилися. Українцям дозволили обирати будь-яку вакцину з чотирьох доступних – Pfizer, AstraZeneca, Moderna та Johnson & Johnson. Взялася вакцинувати іноземців і угорська влада. У першу чергу мешканців прикордонних зон. Для того, щоб щепитися в Угорщині, українцям потрібно мати паспорт та документ, який підтверджує їхнє місце проживання на Закарпатті. Люди, які живуть на Закарпатті, можуть пройти вакцинацію у певних пунктах перетину кордону і пунктах вакцинації прикордонних лікарень, куди спеціальні автобуси доставляють пасажирів від кордону. Відкрили для мігрантів можливість вакцинуватися без попереднього запису і в Австрії. У Відні центр щеплень організували на полях кінофестивалю поряд з міською ратушею. У інших містах – в торговельних центрах. Там використовують вакцину Johnson & Johnson, яку потрібно колоти лише один раз. З Брюсселя Олена Абрамович, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Велика Британія готується суттєво послабити карантинні обмеження, таке анонсував прем'єр-міністр Борис Джонсон. Зокрема, в країні планують скасувати обов'язкове носіння масок, соціальну дистанцію у закладах харчування та обмеження щодо кількості збору людей. Такі нововведення діятимуть із 19 липня. За словами прем'єра, це новий варіант боротьби з епідемією.
Ця пандемія ще далеко не завершена. Безумовно, до 19 липня вірус не зникне. Проте, якщо ми не послабимо обмежень протягом наступних кількох тижнів, під час яких нам допоможуть літо та шкільні канікули, ми маємо запитати себе, коли ж іще ми зможемо повернутися до звичного життя? Водночас у ВООЗ не радять поспішати з послабленням карантину. Організації кажуть, уже восени можлива нова хвиля епідемії. Та й показники інфікування досі високі. У країнах Південної Америки щотижня фіксують близько мільйона нових випадків коронавірусу, а в Європі – півмільйона. Лише за останню добу у світі інфікувалися понад 300 тисяч людей. Нам просто потрібно бути терплячими. Згадайте минуле літо, коли у нас показники інфікування зменшились, а потім усі розслабилися. Тоді вже у вересні та жовтні ми отримали величезні неприємності. Думаю, цього разу все може повторитися, ба більше, з новим небезпечнішим варіантом вірусу. І в цьому полягає проблема. Вірус досі не перемогли. Такий головний меседж зі звернення Джо Байдена до американців. Що ще сказав президент, чому Білий Дім не відкрив Україну для туристів із Європи та чому Америка зриває темпи вакцинації? Дмитро Анопченко розкаже все. У промові президента на День Незалежності зазвичай ще й курс країни окреслюють. І що могло б бути кращим, ніж заявити – ми від вірусу вже незалежні. Тому багато хто очікував, що саме 4 липня Байден зніме заборону на польоти європейців до США. Такий варіант обговорювали в його адміністрації, але у підсумку президент все ж заявив – так, Америка відновилася після пандемії, але коронавірус все ще не перемогла. Хоча вірус і не переможений, ми знаємо це, але він більше не контролює наші життя, не паралізує нашу країну. І нам до снаги зробити так, щоб він більше ніколи не зміг це зробити. Чому ж не ризикнули оголосити про повну перемогу? Не ризикнули зняти заборону на подорожі з Європи? Бо з вакцинацією відстають. Байден ставив завдання до Дня Незалежності зробити щеплення 70% дорослого населення країни не вийшло. Дедлайн зірвано, і на цей момент і половині населення уколи не зробили. Навіть Пентагон, де, здавалося б, дисципліна залізна, рапортує, лише трішки більше половини американських військових зробили хоча б одне щеплення. Сотні тисяч офіцерів не вдалося вмовити провакцинуватися. За офіційними даними, 33% із майже 1,5 мільйона військових строкової служби навідріз відмовились. Але змусити нікого не можуть. Вакцинація у Штатах добровільна, оскільки вакцини реєстрували у прискореному режимі для екстреного застосування. Після того, як вони отримують повноцінну ліцензію, процедура може стати обов'язковою, наприклад, в армії чи для держслужбовців. Але ліцензування закінчиться не раніше 2023 року. Тому конгресмени і вмовляють Байдена своїм указом змінити правила, як виняток запровадити обов'язкові щеплення. Цей крайній крок він поки відкладає і звертається до сумлінності. У своєму святковому зверненні до нації знову про це говорив, але черг у пункти щеплення немає. Скептики все одно вистачає. І на цей момент лише 48% американців повністю вакциновані. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Андрій Раман, Американське бюро телеканалу «Інтер». Зниклий пасажирський літак Ан-26 упав в Охотське море. Про це повідомили російські ЗМІ з посиланням на екстрені служби. На облавку перебували 22 пасажири та 6 членів екіпажу. Літак здійснював регулярний рейс за маршрутом Петропавловськ-Камчатський – Палана. За 10 хвилин до приземлення в аеропорту з екіпажем втратили радіозв'язок. Припускають, що Ан-26 міг зазнати аварії під час заходу на посадку через погану видимість. 14 років ув'язнення. Такий вирок виніс білоруський суд Віктору Бабарико, колишньому опоненту Лукашенка на президентських виборах. Його звинувачували за 3 статтями Кримінального кодексу і щодо кожної визнали винним. А це хабарництво, несплата податків та легалізація коштів, отриманих злочинним шляхом. Сам Бабарико провину не визнав та назвав справу політично мотивованою. Нагадаю, Віктор Бабарико, колишній очільник російського Білгазпромбанку, чоловіка заарештували у червні 2020 року, після того, як він заявив про намір балотуватися у президенти. Український альпініст загинув у Грузії. Про це повідомили у Федерації альпінізму і скалолазання Києва. 57-річний Анатолій Мрачковський піднявся на вершину Тетнульд, а у Сванетті за вишки понад 4800 метрів, але під час спуску зірвався на сніжному схилі. Чоловіка евакуювали гелікоптером, доправили до лікарні, але там лише констатували смерть. Нині вирішують, як транспортувати тіло загиблого в Україну.
Дворічна дитина загинула на турецькому курорті Фетхіє внаслідок аварії туристичного катера. Човен із майже 4 десятками людей на борту вирушив на щоденну екскурсію, але за 15 метрів від берега почав тонути. У корпусі утворилася пробоїна. Пасажири вистрибували у море, кільком допомогли дістатися берега відпочивальники з пляжу і берегова охорона. Трьох людей доправили в лікарню. Дворічного хлопчика, який з батьками прилетів із Франції, медики врятувати не змогли. НАСА перенесло дату повернення корабля «Дрегон» на землю. Усе через погані погодні умови на США насувається шторм «Ельза». Негода вже наробила лиха на Кубі та Домінікані. Політ мав відбутися сьогодні, проте «Дрегон» прибуде завтра. Корабель доставить результати досліджень космічної станції. Жодних селфі із зірками спорту та обов'язковий доказ ковід-безпеки. У Лондоні триває найдавніший турнір великого тенісу – Вімблдон. Як відбувається змагання за новими карантинними правилами та які успіхи українських спортсменів, розкаже Світлана Чернецька. Цієї події чекали 2 роки. У 2020-му змагання скасували через ковід. Цього разу вони стали можливі лише завдяки жорстким карантинним правилам. Зокрема, усі працівники турніру щодня проходять тестування на коронавірус. А глядачів допускають на корти лише з доказом подвійної вакцинації або негативним тестом на ковід. А ще вболівальникам категорично заборонили просити автографи та фотографуватися із зірками спорту. Люди готові на все, аби потрапити сюди. Насамперед, щоб відчути атмосферу. Її не порівняти з жодним іншим турніром. Вімблдон дійсно унікальний чемпіонат. Тут мало що змінилося за майже 150-річну історію. Тенісистам так само забороняється виступати в будь-якому кольорі, окрім білого. А у королівській ложі запросто може з'явитися сама її величність чи хтось із нащадків. Щоправда, цього року овації публіки зірвала не особа голубої крові, а виробниця вакцин не проти коронавірусу. На цих трав'яних кортах продовжує творитися історія. Найнесподіванішим відкриттям турніру стала ось ця 18-річна британка. Британський теніс отримав нову зірку – 18-річна Емма Радукану. Україна на Вімблдоні теж представлена. В основну сітку потрапили одразу 4 тенісистки. Найбільші надії покладали на Еліну Світоліну. І перше коло Світоліна пройшла на відмінно. Перемогла дуже непросту суперницю Алісон Ван Ейнтвак з Бельгії. Я була готова до того, що гра буде важкою. Вона дуже добре б'є по м'ячу. І перший сет був трохи нервовим, але ми обоє відчували тиск. Але в другому колі Світоліній не пощастило. Вона програла полячці Магді Лінет та покинула турнір. Так само в другому колі вибула українка Марта Косюк, а Катерина Козлова – в першому. А от у чоловічому розряді українців немає. Сергій Стаховський та Ілля Марченко кваліфікацію не пройшли. Вся увага українських вболівальників прикута до 4-го корту. Там грають юніори Сабіна Зейналова і В'ячеслав Велінський. І в змішаній парі виступає Людмила Кіченок. Вона пройшла до 2-го кола турніру. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, британське бюро телеканалу «Інтер». Безпілотний автобус на водневому паливі запустили в естонському місті Тарту. Поки що в тестовому режимі. 6-місний транспорт передбачений для коротких поїздок, допомагатиме пасажирам долати так званий останній кілометр від великих транспортних вузлів до віддалених районів. Водія в ньому немає, керувати автобусом можна дистанційно. Під час руху його двигун не виділяє вихлопних газів, а лише водневу пару. Заправити автобус можна за 2 хвилини. Я сам особисто заміряв час, а потім він працює 6-7 годин без дозаправки. Тобто на маршруті одночасно і безперервно можуть працювати багато транспортних засобів. А головне, вони абсолютно екологічно чисті. На Лазуровому узбережжі Франції сьогодні стартує Каннський кінофестиваль. Цього року він уже 74-й за ліком. Торік його не проводили через пандемію коронавірусу. Якими прем'єрами здивують Канни цього року? Далі в сюжеті.
Лазурове узбережжя знову сяє розкішю. Після дворічної перерви Канни прийматимуть 74-й кінофестиваль. Торік подію скасували через пандемію. Цьогоріч кінофорум мав відбутися у травні, але його знову вирішили відкласти через черговий спалах коронавірусу. Нарешті нині свято кіно дають зелене світло. На цей кінофестиваль ми чекали з нетерпінням. Усі переймалися, чи буде він, чи знову перенесуть. Я от просто відчував, що він таки відбудеться. Бути тут зараз неймовірно. Для гостей і учасників облаштували центр вакцинації і тестування на ковід. Перевірятися треба буде що два дні. На дворі можна бути без маски, а от у приміщенні обличчя треба буде закривати. Та й традиційна червона доріжка цьогоріч без поцілунків. Буде менше вечірок, зовсім не так, як два роки тому. На жаль, організатори передбачили чимало обмежень. Це вже трохи не та атмосфера, що раніше. Конкурсна програма цьогоріч теж незвична, але насичена. До неї увійде чимало фільмів, які разом із фестивалем чекали на прем'єру два роки. Наприклад, французький вісник Веса Андерсона, акторський склад зірковий, Тільда Свінтон, Білл Мюррей, Френсіс Макдорманд, Тімоті Шаламе. Яскрава кінокартина – один з головних претендентів на Оскар 2022 року. Don't cry in my office. Зовсім інше кіно. Голівудський блокбастер «Форсаж 9» з Вінном Дізелем у головній ролі. Стрічка теж довго чекала на прем'єру. У Каннах її покажуть поза конкурсом. Цьогоріч у Каннах буде дивна суміш – Голівуд і артхаус, наприклад, «Форсаж 9». Думаю, ми навряд чи ще колись побачимо таке кіно на фестивалі. Як на мене, це спроба організаторів показати якомога більше абсолютно різних фільмів, аби кожен знайшов щось своє, і всі знову заговорили про кіно. Україну в Каннах представлять два фільми, обидва поза основним конкурсом. У програмі спеціальних показів демонструватимуть документальний фільм «Бабин Яр. Контекст» режисера Сергія Лозниці. Товариш комендант, приведіть приговор в исполнение. А в секції «Тиждень критики» покажуть фільм «Ольга» про українську гімнастку. Автор сценарію і режисер – француз Еллі Граф, але знімали кіно за участі української кінокомпанії. Вуаля! За головну нагороду – золоту пальмову гілку – змагатимуться 24 фільми. Вручатимуть один з найпрестижніших кінотрофеїв 17 липня. Анна Філь, новини, телеканал «Інтер». Бойовий гопак на фронті. Військова медсестра з Вінниці вже 10 років займається цим національним видом єдиноборства. І охоче навчає йому своїх бойових побратимів. Історія мужньої жінки в наступному сюжеті. Чи не єдина медична сестра у Вінниці, яка займається бойовим гопаком? Марія Мартиненко захопилась цим видом єдиноборства у 29 років, коли більшість спортсменів завершують кар'єру. Каже, зацікавилась, коли повела записувати до секції семирічного сина. Там вчать патріотизм, вчать взаєморозуміння з батьками, з друзями, що треба бути дружніми. Ну, мамі теж таке сподобалося. І через місяць, приблизно, вона почала зі мною ходити. Так як моє покликання було стати медичною сестрою і допомагати людям, відповідно, і добро має мати кулаки. Тому і стала займатися бойовим гопаком. Заняття з бойового гопака зазвичай відбуваються у парі. Нерідко жінка проти чоловіка. Іноді тренуються просто неба. Кожне заняття починається та закінчується молитвою та козацькою піснею. До речі, гопаківцям категорично заборонено курити, вживати алкогольні напої та лихословити. Для бойового гопака і для впровадження бойових технік шпагат не завжди потрібний. Головне – нанести удар. І на ту висоту, на яку достатньо буде вже властивості безпосередньо вашого тіла. Головне – навчити один одного в його недоліках. Вона вже 15 років у лавах Збройних сил України за званням старший сержант. У травні 2014-го у складі першої ротації 59-го військового мобільного госпіталю вирушила на схід. Але навіть там не покидала займатися і залучати до бойового гопака усіх охочих. Там дуже рано сходило сонечко, і вона в 5 годин вже була на ногах, і до 6 години тренувалася вона. І
цим навіть спонукала інших її. Марія може похвалитися безліччю перемог на різних змаганнях, з яких привозила грамоти і медалі. Зараз через ковід у поїздках перерва. Але вже восени готується знову продемонструвати свої коронні вправи. Тузень, жиган, дуган, вохрик, тичок. Лариса Золотарюк, Дмитро Курченко. Новини, телеканал «Інтер». На цьому у нас поки що все. Перші підсумки дня. Дивіться вже о 17:40. Гарного вам настрою. До зустрічі завтра на «Інтері».